Пан Валерій питає, з вашої практики, якої щільності пінопласт ЄПС достатньо для системи комфортної підлоги? На монолітній плиті 100 мм утеплювач, армована стяжка, фінальний шар, плитка. Ну, коли ПСБ заходила у ППС, мене поправляють, я звик ПСБ. Так, ППС заходила на ринок України, там взагалі під стяжку було ПСБ 50. Ну, вибачайте, тоді таке маркування було. І виходить так, що, звісно, це дорожче. Там ціна майже як у екструдера. Тому я скажу вам так, що я все ж таки краще клав би під, якщо є можливість, клав би під стяжку все ж таки екструдований пінополістирол, тому що він при маленькій щільності, а зараз можемо придбати ППС вже і 15 кг на метр кубічний, так, він все одно буде міцніший, ніж ППС. Ну, білий пінопласт, все одно буде міцніший. Тому все ж таки дивиться, в Європі маркування пінопласту, воно йде по міцності, на стискання. У нас по щільності. І це, звісно, не дуже розумно, тому що все ж таки і на фасаді, і в підлозі ППС працює на стискання. Тому тут або на відрив по адгезії. Тому тут важлива міцність. От. По нашому маркуванню, от я вам кажу, що ПСБ 50. По нашому маркуванню. Але краще екструдований пінополістирол. По практиці, ну, кладуть ПСБ 35 максимум. Максимум. Тобто це десь як 18-20 кг на метр кубічний. Якщо менше, ну, доволі рихла структура, може давати з часом десь якусь усадку. Тобто це не прогнозовано вже. Великі ризики.